Людина, яка робила життя. Такими словами згадує Зіновія Комарницького і його товариш Кузьма Матвіюк. Каже, Зіновій був людиною ідейною і, що важливо, принциповою. 10 років він вже був у дитячому гуртку організації українських націоналістів, 14 років він був вже в юнацькій, 18 років він був вже членом боївки і виконував бойові завдання. І в 50-му році його арештували. В 56-му році він був звільнений постановою Верховної Ради Совєтського Союзу і в 90-му році реабілітований. Після реабілітації Зіновій Комарницький викладав історію та математику у Вовковинецькій школі-інтернаті. Одне покоління діток він вивчив, і сім'я в них така хороша, працьовитий був. Дуже працьовитий, який він преданий Україні був. До останніх днів Зіновій Комарницький не зрадив своїм людським та політичним принципам, кажуть ті, хто пліч-опліч відстоювали з ним незалежність України. Відносно щирості, відносно людяності, відносно того, яка ця людина була, багато у нас і письменників називали, і деяких, трохи і великого українця Чорновола. Я точно так само можу сказати і про Зіновій Андрійович, людина з великої букви для України, а для Хмельниччини це втрата дуже велика. Він був до останніх своїх днів, він був активним учасником всіх подій, які були на Хмельниччині. Попрощалися з Зіновієм Комарницьким у Хмельницькій церкві Різдва Пресвятої Богородиці. Я знаю його як людину, яку, напевно, поважали тут всі. І я бачила, як до нього підходять з апаратами. Це, напевно, була людина досить, не напевно, а точно була людина достойна. Щирий українець, наскільки я знаю. Кирило Фільчаков, Юрій Чорний для інформаційного випуску.